У суботу, 7 жовтня, відбулися ігри 5-го туру Чемпіонату України з футболу у вищій дитячо-юнацькій лізі. Здюшор Миколаїв приймав юних футболістів МФК «Кремінь» з Кременчука. На поле вийшли команди хлопців 2002 та 2004 років народження. Перша гра виявилась для хазяїв поля та їх тренерів Сергія Селецького та Володимира Скрипки невдалою. Гравці 2002 року народження поступилися гостям з рахунком 0-2. А команда футболістів 2004 року народження під керівництвом тренерів Андрія Соколюка та Дениса Вакаря протягом всієї гри лідирувала з рахунком 1-0. Гол забив Даніїл Цегельний. Але ж все ж таки гравцям Кременю вдалося зрівняти рахунок. В результаті нічия 1-1. Наталя Паламарчук, Сергій Єрмаков, МСН.